Рішення про об'єднання прийняли, щоб уникнути ризиків банкрутства та конкуренції з приватними медичними закладами. Про це розповідає депутат міської ради та головний лікар комунального підприємства Хмельницький міський центр первинної медико-санітарної допомоги номер 2 Людмила Головко. Місто знайшло оптимальний варіант, як об'єднати оцих всі 5 амбулаторних закладів допомоги вторинної і створити один заклад, коли буде можливість замінити. Наприклад, от немає вузького спеціаліста ЛОР, наприклад, в одній поліклініці. Установі. Тоді можна скористатися вузьким спеціалістом в іншому мікрорайоні. Це буде один заклад, який може дати послуги діагностичні, консультативні для всіх мешканців міста. За її словами, пацієнти самі обиратимуть лікаря, до якого хочуть потрапити на прийом, незалежно від мікрорайону, де проживають. Зараз буде оплата за послугу, і ви можете вибрати собі вузького спеціаліста чи в другій поліклініці, чи там, наприклад, в першій. І оплата йде все одно в оцей заклад комунальний вторинної ланки, цей лікувально-діагностичний центр. Депутат Хмельницької міської ради Лев Бірюк каже, що об'єднання порушує конституційні права та закон про охорону здоров'я. Висновок нашого юридичного відділу Хмельницької міської ради. В ході проведеної правової експертизи виявлено, що проєктом рішення порушується внести на розгляд сесії міської ради і так далі, Конституція України та закон України, основи законодавства України про охорону здоров'я. Далі перераховуються статті Конституції, далі перераховуються статті законів, і не тільки цього закону, а й інших законів, які порушуються саме такою реорганізацією. Поставлені такі умови, такі, що працювати просто неможливо з вами. Тому я не здивуюся, що тут 6.1 пункт говорить про те, що завтра треба буде знов звільнювати або брати на роботу. Скорочення медичних працівників після реорганізації не передбачається. За словами начальника управління охорони здоров'я Бориса Ткача, при об'єднанні можливе скорочення адміністративного, господарського і фінансового апарату. Їх обіцяють працевлаштувати. Всі заклади, як працювали, так і будуть працювати в рамках одного єдиного комунального підприємства Хмельницький міський лікувально-діагностичний центр. Робиться це для збереження існуючої мережі закладів охорони здоров'я, для, скажімо так, уніфікації, координації їх діяльності, для одних єдиних фінансових розрахунків, якщо тарифи на якісь послуги будуть встановлюватися. Тобто кожен заклад, він залишається функціонувати як структурний підрозділ одного єдиного комунального підприємства. До 1 липня комунальне підприємство Хмельницький міський лікувально-діагностичний центр має укласти договір з Національною службою здоров'я по обслуговуванню вторинної амбулаторної ланки. Леся Боровець, Олександр Горішевський. Новини Поділля Центр.